Лебідь, щука і рак. Леонід Глібов. У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули, катма ходу. Що за морока? Що робить? А й невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура і досі там.